Ліміти змінилися. Як сьогодні вимикатимуть світло? Які умови для переговорів назвав Путін? Та скільки снарядів Північна Корея відправила Росії? Про це та більше вже за мить. Ви дивитесь ТСН онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Тисніть дзвоник, лайк і коментуйте впродовж ефіру, що вам було найцікавіше. Сьогодні обмеження електроенергії діють з 14-ї години, а не з 18-ї, як повідомляли раніше. В «Укренерго» перерахували обмеження на сьогодні, повідомили у «Ясно». Відключатимуть електрику до 22-ї години вечора. Головна причина відімкнень – наслідки останніх ракетних ударів ворога по українських електростанціях. Через значні пошкодження кількість генерації знизилася. Для подолання дефіциту енергію купують у 5 країн. Але для усіх українців її все ж недостатньо. Виходячи із ситуації, зима обіцяє бути складною, каже гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Треба готуватись, виходячи з того, що буде 5-6 годин світла на день, але в серпні місяці, наприкінці серпня місяця, треба оновити прогноз, тому що ми будемо розуміти всі разом, скільки у нас наявної генерації всередині. У Станіславі на Херсонщині росіяни скинули вибухівку з дрона на місцевих жителів. 54-річний чоловік загинув, його односельчанин отримав контузію. Зранку росіяни вдарили FPV-дроном по соціальному автобусу в Есманській громаді на Сумщині. У салоні було 20 людей, поранено 3 пасажирів. 6 поранених у Селидовому на Донеччині. На житловий квартал скинули авіабомбу. 3 поранених у Кураховому і Торецьку. За добу по Донеччині росіяни гатили понад 2000 разів, пошкодили 57 цивільних об'єктів. Пасажирський автобус потрапив під удар дрона у Куп'янську на Харківщині. В салоні було 15 людей, є травмований. По селу Бугаївка били з авіації, поранили місцевого жителя. По Запоріжжю росіяни гатили по прифронтовим містам та селам понад 300 разів. На Миколаївщині росіяни з Кінбурзької коси гатили по базам відпочинку в Очакові, горіли дерев'яні будинки. Запеклі бої вздовж усієї лінії фронту. Найгарячіше на Покровському напрямку. Як повідомляє аналітичний ресурс Deep State, ворог, вочевидь, зайшов у Новопокровське на північний захід від Авдіївки. Також окупанти просунулися біля Роздолівки, що на Донеччині. Тривають бої навколо Глибокого та Нововодяного. Водночас є успіхи і в ЗСУ. Аналітики Інституту вивчення війни, посилаючись на геолокаційні кадри, зафіксували, як на Харківському відтинку наші бійці проводять контратаку та відбивають позиції вздовж бурелому, що на південний схід від Глибокого. Також цьому підтвердження кадри підрозділу «Хартія». На них нацгвардійці відбивають ворожий штурм і закріплюються у Глибокому. Важкою ситуація залишається на Краматорському відтинку. Окупанти продовжують піхотні атаки поблизу Калинівки, Андріївки та у східній частині Часового Яру, намагаючись прорвати нашу оборону. У Генштабі запевняють, ЗСУ тримають позиції і не допустять просування ворога вглиб нашої території. Північна Корея могла передати Росії майже 5 мільйонів артснарядів. Про це попереджає міністр оборони Південної Кореї в інтерв'ю виданню Bloomberg. Їхня розвідка виявила щонайменше 10 тисяч морських контейнерів, які були відправлені до країни-агресорки. Вантаж небезпечний, і це, ймовірно, зброя, якою атакуватимуть Україну. Також у Сеулі кажуть, що Пхеньян надіслав десятки балістичних ракет для Кремля, а в обмін на це вони отримали технології задля розгортання супутників-шпигунів. Окрім того, наступного тижня Володимир Путін планує візит до КНДР. Це перша поїздка правителя Росії за останні майже чверть століття. Очікується, що під час переговорів він проситиме більше співпраці в оборонці. Бронетанкова коаліція, інвестиції та F-16, що принесли Україні «Рамштайн» та Рада Україна-НАТО в Брюсселі. Зустріч тривала 2 дні, і на ній був особисто присутній наш міністр оборони Рустем Умєров. Із якими результатами повертатиметься до України посадовець – усі деталі в сюжеті кореспондентки ТСН Оксани Радіонової. Вона працює зараз у штаб-квартирі НАТО. Бронетанкову коаліцію, західні інвестиції української ПК та F-16. Такі підсумки 23-го Рамштайну та Ради Україна-НАТО у Брюсселі. Тут у штаб-квартирі Альянсу міністр оборони України Рустем Умєров озвучив 3 ключові питання. Перше і головне – Україні потрібні системи протиповітряної оборони. Ми традиційно закликали Захід посилити українське ППО, яке допоможе захиститися від російських ракет та кабів, які щодня вбивають українців, та створити безпечний повітряний коридор вздовж західного кордону
України. Конкретних рішень щодо ППО ми у Брюсселі не почули. Не виключено, що нам не все розповіли. Та очільник Пентагону Ллойд Остін запевнив, що США сповнені рішучості задовольнити нагальні потреби України і включити більше систем протиповітряної оборони. Німеччина ж пообіцяла десятки ракет для ППО, а от нових «Петріотів» більше не дасть. Бо вже віддали нам 3 системи, а це четверта частина їх власних запасів. Якщо Німеччина може запропонувати 3 системи «Петріот», що становить чверть нашої потужності, то, звичайно, інші повинні бути здатні надати одну. Ми продовжуємо працювати над цим. Не обов'язково, щоб інші давали саме «Петріоти». Це можуть бути інші системи, кожна з яких допомагає захищати небо і безпеку в Україні. Друге важливе питання «Рамштайну» – оснащення українських бойових бригад. Як відомо, Франція пообіцяла повністю підготувати одну бригаду. Не виключено, що цю ініціативу підхоплять і інші країни. У Брюсселі підписали листа про наміри щодо бронетанкової коаліції для України. Головують в ній Польща, Німеччина та Італія. Загалом до коаліції долучилися 13 країн. Також є рішення щодо підсилення української бойової авіації. Міністр оборони запевнив, результати дуже скоро будуть відчутні в нашому небі. Мало дуже важливу зустріч з партнерами США, Данії і Нідерландів щодо авіаційних спроможностей наших воїнів. І про результати скоро будуть відчутні в нашому небі. І третім важливим питанням, яке обговорювалося тут, у Брюсселі, було залучення західних інвестицій в оборонно-промисловий комплекс України. Київ закликав партнерів фінансувати виробництво всередині України. І, як запевнив очільник нашого оборонного відомства, виготовлено у нас зброю за кошти партнерів, ми скоро побачимо на полі бою. Важливість цього питання підкреслив і очільник Пентагона Ллойд Остін. Він же і анонсував, що вперше до формату «Рамштайн» доєдналася латиноамериканська країна. Україна дуже потребує розвитку оборонної промисловості. Сполучені Штати тісно співпрацюють з цією контактною групою для підсилення оборонної промисловості України. Ми в нашій роботі просуваємося вперед. Підтримка України зростає, і я з радістю вітаю Аргентину як нашого нового члена. Ми пам'ятаємо, що наша безпека залежить від нашої успішної роботи. Нам потрібно багато зробити. Я впевнений, що ця контактна група готова і здатна дати гідну відсіч на усі виклики. І сьогодні у Брюсселі завершується дводенна зустріч міністрів оборони країн НАТО. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг не сумнівається, що очільники оборонних відомств країн Альянсу ухвалять анонсований оперативний план розширення підтримки України, який передбачає більшу роль НАТО в постачанні зброї та навчанні українських військових. Нагадаю, аби проросійська Угорщина не заважала ухвалити новий механізм підтримки України, генсек особисто літав до Будапешту домовлятися з Орбаном. Той пообіцяв не блокувати цю ініціативу. Деталі нової програми підтримки від НАТО генсек обіцяв озвучити сьогодні. З Брюсселі Оксана Радіонова, Андрій Марченка, ТСН 1+1. Як вам такі підсумки «Рамштайну»? Чи допоможе це підсилити нашу обороноздатність? Пишіть у коментарях під цим випуском. А ще тисніть дзвоник, аби не пропустити новин від ТСН онлайн. Ми рухаємося далі. Прибутки від заморожених російських активів у розмірі 50 мільярдів євро перерахують Україні. Про це офіційно повідомили на полях саміту Великої сімки в італійській Апулії. Лідерам найвпливовіших економік світу, а це Штати, Японія, Італія, Великобританія, Франція, Канада, ЄС та Німеччина, таки вдалося досягти політичної згоди з цього питання. Після цього почнеться робота над процедурою вилучення та передачі активів на користь України. Рішення G7 неабияк збурило Кремль. Там навіть погрожували відповіддю за такий крок. Тим часом італійська прем'єрка Джорджія Мелоні пояснила процедуру, як саме вони відправлять Києву ці кошти. Я можу підтвердити, що ми досягли політичної домовленості про надання Україні додаткової фінансової підтримки в розмірі близько 50 мільярдів доларів до кінця цього року через кредитний механізм, для погашення якого можуть бути використані надприбутки від російських активів, закріплених у наших юрисдикціях. Ми говоримо не про конфіскацію цих активів, а про відсотки, які нараховуються з часом.
Нові заяви кремлівського керманича. У переддень швейцарського мирного саміту Володимир Путін висуває свої вимоги щодо припинення бойових дій. На одміну від попередніх тез, тепер диктатор хоче відведення українських військ з усіх територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Окрім того, ми маємо відмовитися від вступу до НАТО. І нібито тоді росіяни готові не просто припинити тимчасово вогонь чи заморозити конфлікт, а остаточно завершити бойові дії. Серед вимог також повне скасування санкцій проти Росії. За позицією української держави стосовно путінських заяв ТСН звернулася по коментар до наших посадовців. Це не має відношення до жодного переговорного процесу. Це точно не є пропозицією про те, щоб домовитись про щось. Безумовно, це є спроба Російської Федерації перехопити порядок денний і сказати, дивіться, ми говоримо про мир, ми готові запропонувати своє бачення миру. Ну, це я зараз сарказмом говорю, тому що, безумовно, Росія не пропонує своє бачення миру, паралельно з тим, щоночі вбиваючи цивільне населення України і проводячи масштабні ракетні, дронові чи артилерійські атаки, чи атаки керованими авіаційними бомбами. Ці умови, безумовно, далекі від справедливих. А що думаєте про це ви, напишіть у коментарях під випуском і нагадую про дзвоник. А ми рухаємося далі. У День донора маємо рекорд України. У Дніпрі чоловік за життя здав понад 650 літрів крові. Володимир Ніколаєв має найтриваліший стаж донорства. Кров здає вже майже 48 років. Почав ще студентом для пологового, сьогодні була його 794-та донація. Володимир Ніколаєв – архітектор та інженер за фахом, нині на пенсії. Каже, кров здаватиме, допоки матиме сили, адже хворі та поранені потребують її постійно. Кількість тих, кого врятували, рятував за життя, навіть не намагався порахувати. Людям потрібна кров і вона потрібна постійно, незалежно від того, є вона чи її немає. Люди травмуються і народжують, тому кров потрібна увесь час. Це сама велика кількість крові, яку здав українець. Ми дійсно можемо тільки уявляти, скільки життів він своїм цим чинком врятував. Гіпс на годину. Соціальний експеримент влаштували у Луцьку. Трьом вчителькам загіпсували ноги, аби вони на власному прикладі, гуляючи містом на милицях, відчули, як важко доводиться людям із ампутаціями. А згодом вони цим досвідом поділилися зі своїми учнями. Організував таку акцію військовослужбовець 3-ї штурмової бригади Євген Сивопляс. Він на фронті втратив кінцівку і нині лікується у Луцьку. Про результати експерименту, наскільки вистачило сил учасницям та як на них реагували лучани, розповість кореспондентка ТСН Тетяна Хомич. Це все воно миється, це просто обичний гіпс. Софії та двом її колегам накладають тонкий шар гіпсу. Через знизу, так. А потім ще й до нього прикріплюють яйця. Закінчення експерименту ми побачимо, хто з дівчат найкраще спорався з цією задачею, хто зберіг яйця. Педагогині Софія, Катерина та Вікторія вирішили взяти участь в цьому соціальному експерименті, аби ще більше зрозуміти проблеми людей на милицях, а згодом цим досвідом поділитися зі своїми учнями. Хотілося відчути, що це таке, щоб знати і як себе вести в ситуації. Поряд з ними військовий Євген Сивопляс. У лютому чоловік отримав тяжке поранення, пережив ампутацію, а нині, поки лікується у Луцьку, влаштовує такі акції, бо відчув на собі байдужість людей. Родина, яка віддавала своє здоров'я, вона має бути для суспільства важливою. Ось просто важливою. Люди мають, коли таку бачать людину, перестати жити для себе хоча б на 15 хвилин. Перші труднощі на перших же ж сходах. Крок. Страшно, так. О, крок. Але завдяки порадам Євгена жінки впораються. Не впала, це вже добре. Пані Софія на певному етапі зупиняється. Це важко, це велике навантаження на одну ногу і на руки. За півгодини такої ходьби на милицях, розповідає жінка, отримала чималий досвід і вже знає, що говоритиме учням. Треба бути небайдужими, треба бути толерантними до таких людей, сприймати такими, якими вони є, допомагати будь-чим. Катерина та Вікторія тим часом рухаються далі. Проїхатися громадським транспортом – ще той квест. На щастя, жінкам допомагають. Ой,
дуже дякую. Наступне завдання, яке Євген вигадує для учасниць – закупитися у магазині. Купувати продукти на милицях та ще й з кошиком – зовсім нелегко. Тут так само би не завадила допомога. Через півтори години експерименту жінки показують, що сталося з яйцями після такої мандрівки. Одне чохронулось об бруківку, а інше, напевно, в магазині. Та діляться емоціями. Люди реагують по-різному. Дехто просто не звертає уваги, дехто пропонує свою допомогу, а дехто дивиться косим поглядом. Хочеться сказати всім, коли ви бачите такого, як я, або там з іншою травмою, просто забудьте на себе хоча б там на пару хвилин. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, ТСН, 1+1. Кекси із особливим смаком. У Києві поліцейські затримали двох братів та їхню 24-річну знайому, котрі разом збували наркотики. Своїм залежним клієнтам вони пропонували канабіс, псилоцибінові гриби, а ще кекси та електронні цигарки, але не прості, а з вмістом наркотиків. Правоохоронці затримали наркоділків під час контрольної закупки смаколиків, яку зловмисники, не приховуючи, рекламували в одному із телеграм-каналів. Вартість вилученого дурману за цінами чорного ринку становить 800 тисяч гривень. За збут, зберігання та розповсюдження наркотичних засобів усім трьом світить до 10 років тюрми із конфіскацією майна. 1500 тварин за місяць евакуювали волонтери із прифронтових сіл Харківщини. Котів, собак та свійських тварин вивозять із Липецької та Вовчанської громад, де росіяни намагаються наступати. Голодних та наляканих чотирилапих везуть до Харкова. Там їх підгодовують, лікують та шукають нових господарів. Детальніше у сюжеті кореспондентки ТСН Вікторії Стрільцової. Увага та любов – тут найголовніші ліки для тварин. Усі пухнасті пережили неабиякий стрес. Знесиленими та наляканими волонтери вивезли їх з прифронтових сіл. Це була евакуація з Бугаївки 25.05. Наші хлопці його знайшли в дуже тяжкому, критичному стані. В нього є забій хребта і він не ходить задніми кінцівками. Про господарів цього собаки нічого не відомо. Він лежав просто посеред вулиці, коли волонтери проїздили повз. А цей пухнастий весь час лащиться до людей та не злазить з рук. Зразу урчать починає, такі вібрації, ласкатися. Ну, дуже ласкавий потік, якщо кому можна. Приходіть, забирайте. Кота звати Фенікс. Таке прізвисько дали, бо тваринка буквально відродилася з попелу. Волонтери врятували його з палаючого будинку. Усіх цих котів та собак евакуювали з Липецької та Вовчанської громад, де росіяни вже місяць як не припиняють масовані обстріли. За цей час волонтери вивезли звідти 1500 тварин. Азочка. Азочка. Ідемо, ідемо, ідемо. Зайчик. У Вовчанську росіяни не дивляться, чи це евакуація, не евакуація. Вони просто обстрілюють автівки. По приїзду у Харків чотирилапих відгодовують та лікують. Більшість з них не їли нічого по кілька діб. Це дві киці, в кожної з них по 4 кошенятки. От вони ще чекають сьогодні свого огляду. Вони приїхали вночі. Тобто наразі вони вже покормлені, напоєні, вони вже спокійні, бо вчора вони дуже стресували. Останнім часом всі тварини приїжджають з крайньою тяжестю зневоднення, знесилення. Після лікування починається найважче – пошук родини. Покинуті тварини після пережитого стресу як ніколи потребують людської уваги. Для цього волонтери організували контактний центр. У цьому центрі пухнасті не залишить без уваги жодного відвідувача. Буквально сідаєш на хвилинку і довкола вже ось троє хвостиків. Але, на жаль, у кожного з них важка доля. Усі вони евакуйовані з прифронтових територій і в кожного раніше була своя родина. Втім, нині вони самотні. І зараз вони в пошуках нових господарів, аби дарувати їм тепло та любов. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, 1+1. На цю мить у мене все. Більше оперативних новин вже у вечірніх випусках ТСН на нашому YouTube-каналі. Натисніть дзвоник, аби їх не пропустити, і бережіть себе.